Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві може з'явитися інспекція з контролю за паркуваннями. Практичний урок захисту України провели полтавським школярам військові на полігоні. Щедрик – дипломатична зброя Симона Петлюри. Про історію пісні у Полтаві розповіла дослідниця Тіна Пересунько. А тепер про це та інше більш докладно. Платні паркування, багаторівневі паркінги та розвантаження міста від великогабаритного вантажного транспорту. Так, фахівці Інституту розвитку міста пропонують депутатам Полтавської міськради вирішити проблему із паркуваннями в обласному центрі. Які зміни відчують на собі водії вже найближчим часом, дізнавалися наші кореспонденти. Найближчим часом полтавці можуть почати сплачувати штрафи за неправильне паркування. На базі інспекції по контролю за благоустроєм міста планують створити відділ по контролю за паркуванням. Його фахівці зможуть складати адмінпротокол, не чекаючи водія. Штраф буде приходити власнику авто в електронному вигляді, розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Віктор Булат. Проєкт рішення про створення цього нового відділу мають розглянути на найближчій сесії Полтавської міськради. Цю структуру було взято на базі Вінниці і Івано-Франківська. Інспекція виходить в поля. Почали місяць-два йти попереджувального характеру. Не штрафують, а клеють налітки на те, що ви порушили. В наступному разі будете притягнуті до відповідальності. Ну, як йде роз'яснена робота з населенням. А потім вже буду штрафувати з фотофіксацією. Надходження до бюджету становить близько 500 тисяч мільйонів в місяць. Створення нового відділу – це частина концепції організації паркомісць та автостоянок, яку депутатам міської ради представили фахівці Інституту розвитку міста. Декілька років вони досліджували обласний центр і прийшли до низки висновків. В Полтаві десь 32 тисячі паркомісць. Загальна кількість зареєстрованих транспортних засобів, ну, на той момент, 62 тисячі транспортних засобів. Тобто ми розуміємо, що дефіцит, умовно, паркомісць складає, ну, приблизно 30 тисяч. Основні проблеми, які є в місті, то це хаотичне паркування, створення небезпек та аварійних ситуацій внаслідок неправильного паркування, відсутність системи адміністрування. Щоб змінити паркувальний простір у Полтаві до 2030 року, потрібно ввести платне паркування та будувати багаторівневі паркінги. Йдеться у дослідженні, але це все тільки теорія. Це все точно не той процес, на якому він там, розпочнеться з яких там щелчка пальців. Це однозначно комплексна історія, яка має в собі передбачати і правильну розмітку, і додаткові ці знаки дорожнього руху, і десь перепланування теми простору взагалі дорожнього, паркувального, то й особливо в історичній частині міста. Також концепцією пропонується створити систему логістичних центрів для розвантаження міста від великогабаритного вантажного транспорту. Полтавська громада сьогодні передала на фронт літальні комплекси «Чаклун». Вони попрямують на Мар'їнський напрямок. Військовим «Чаклуни» знадобляться для підрозділу аеророзвідки. Подробиці дивіться у сюжеті. Ось ці безпілотні літальні комплекси «Чаклун» сьогодні передали на фронт. Рішення про це ухвалили 23 травня на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Черговим рішенням виконкому було передано нашим військовим безпілотні комплекси «Чаклун» українського виробництва. Це є розвідувальні комплекси, які хлопцям будуть допомагати виконувати бойові завдання. Загальна вартість цих 10 комплексів становить 3 мільйона 160 тисяч гривень. Так звані «Чаклуни» попрямують на Мар'їнський напрямок. Вони знадобляться підрозділу аеророзвідки. Робоча його висота, зазвичай користуємось десь 400 метрів. Може залітати до 100 кілометрів вглиб території ворога, проводити там розвідку, збирати матеріали про переміщення військ, про фортифікаційні якісь дії, в цілому масив оперативних даних. Після чого він повертається, фотографії обробляються і ми отримуємо, так сказати, ситуативну обізнаність. Потреба у таких літальних комплексах на фронті дуже велика, говорить військовий Олексій.
не дивлячись на висоту своєї роботи, по ньому часто відпрацьовують зенітні комплекси, їх намагаються збивати різними доступними чином. Плюс все ж таки погода та погодні умови мають вплив на ці літачки. За словами фахівців, «Чаклон» може перебувати у повітрі приблизно 60 хвилин, а протяжність його маршруту сягає 100 кілометрів. Військовий із Машівського району Олександр Шустваль мав проблеми із серцем, проте все одно боронив Україну від ворога. 22 травня серце захисника зупинилося. Сьогодні у Полтаві його провели в останній путь. Яким був Олександр, розповідаємо у сюжеті. 824-й день повномасштабної війни. Полтава у скорботі. У Свято-Успенському соборі зібралися рідні, друзі та побратими військовослужбовця Олександра Шустваля. Помер 47-річний захисник 22 травня 2024 року на службі через серцеву недостатність. Відчував, що здоров'я сильно погіршилося та все одно продовжував захищати рідну землю, кажуть його побратими та знайомі. До лав ЗСУ Олександр Шустваль доєднався з 2022-го. Був призваний на початку квітня 2022 року. Проходив службу на посаді навідник механізованого відділення, механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Родом Олександр Шустваль з Машівського району, проживав в селі Зоря Полтавського району. Це чоловік моєї близької подруги. Вони не так лише рік, як розписалися офіційно. Був дуже світлою людиною, завжди всім приходив на допомогу. З перших днів війни пішов воювати, захищав нас на Донецькому напрямку. Сьогодні ми маємо молитися за нього. Молитися за нього, тому що він все світло, що в нього було в душі, він віддав нам. Віддав заради нашого життя. Добрий, вічливий, хороша була дитина. Приходив на допомогу своїм однокласникам, вчителів слухав. І по життю він був хорошою людиною. Чесний був, веселий, добродушний. Вічна йому пам'ять і вічна слава. Поховали військовослужбовця на Затуринському кладовищі. У нього залишилася дружина, сестра, двоє синів і маленька онука. А полтавських старшокласників навчали поводженню зі зброєю. Також їх ознайомили з основами мінної безпеки та тактичної медицини. Практичний вишкіл провели у рамках навчального курсу із предмету «Захист України». Як це було, бачили наші кореспонденти. Ви знімаєте магазин, скидаєте в сумку зброса, достаєте новий. Не в класі, а на полігоні з досвідченими військовими. Так для полтавських старшокласників провели урок «Захист України». Перезарядка. Разом з однолітками вправляється у стрільбі по мішені на відстані 50 метрів і старшокласник Роман. Каже, такі навички корисні, адже у майбутньому він планує стати військовим. Я в майбутньому планував своє життя зв'язати з армією. І для мене це якби є, можна так, підготовкою до майбутнього. Ми тут стріляємо, практикуємося, заряджаємо зброю. Практикується під наглядом інструкторів 3-ї окремої штурмової бригади і 11-й класник, вихованець військово-спортивного центру «Воїн», позивний «Крот». Тут є 4 секції, це тактична медицина, піротехніка, тобто міновибухова безпека. Також тут є тактика, тобто поводження правильно зі зброєю, плюс стрільба з автоматичної гвинтівки. Дуже цікаво поспілкуватися з людьми, які пройшли бойові задачі, які мають якийсь свій досвід, і в них можна багато чому навчитися. Вишкіл для старшокласників провели на 4 локаціях. Дітей навчали зупиняти кровотечу в польових умовах, показували з допомогою макетів, як розпізнати добре замаскований вибухонебезпечний предмет, знайомили з різними зразками зброї. Ініціативу саме такого формату уроку «Захист України» підтримали 3-я окрема штурмова бригада, сапери ДСНС, міський ТЦК ТСП, Полтавська райрада та Полтавська міська рада. Зараз на слуху реформа взагалі
самого предмету захисту України. Однозначно, час цього вимагає. Я пишаюся тим, що сьогодні практичні навички і справжній урок по захисту України отримають наші школярі-старшокласники, навчання практичне з інструкторами 3-ї штурмової. Герої серед нас. І вони сьогодні з ними знайомляться. Витягуємо чіпку, і у нас вже утримує тільки заверх, отут скоба, поки ми притискаємо до корпусу. Це страшно. Я хочу, щоб ви оце тут бачили. Тільки в навчальному форматі. І ніколи не бачили його в просторі. По закінченню предмета захист батьківщини було вирішено провести навчальні збори. Такі заняття на цьому полігоні проводяться вперше. Практичні заняття в рамках курсу «Захист України» проводитимуть і надалі, кажуть організатори, адже вони виховують патріотизм, а також розвивають рухові навички, швидкість реакції, спритність та витривалість. Сьогодні весь світ відзначає День екстреної медичної допомоги. У стінах Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф звучали вітання. Хто вони? Ті, чий поклик рятувати людські життя? У сюжеті нашої знімальної групи. Їх професія – порятунок життів за будь-яких обставин. Сьогодні відзначають Всесвітній день екстреної медичної допомоги. У стінах Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф звучать привітання від заступника голови Полтавської обласної ради Олексія Чепурка. Хочу побажати, щоб той весь негатив, який іноді буває, бо є і позитив, і це добре, от щоб той негатив, який іноді буває, ви все-таки залишали. Ну, якщо не в цих стінах, то десь туди, хай він в землю йде, а у вас залишається тільки натхнення, здоров'я, бажання і сила робити те, що ви робите. 34 роки рятує життя людей фельдшер виїзної бригади Олександр Міщенко. Сьогодні він один із нагороджених подякою Полтавської обласної ради. Надавати людям медичну допомогу, допомагати їм у горі в їхніх бідах. Ну і нести радість людям. Випадків за 34 роки було дуже багато, різних. Були і народження дітей, були і різні побутові ситуації. Близько 30 років працює фельдшером виїзної бригади Сергій Пінчук. Говорить, потрапив сюди випадково, завдяки сестрі. Тепер разом працюють і по сьогодні. Додає, з війною робота у швидкій змінилася. Наразі треба бути не просто лікаром, а ще й гарним психологом. Мабуть, сама найтяжча робота із переселенцями. Особливо з тими, хто втратив сім'ї, квартири. Дуже тяжко. Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф – один із найбільших закладів охорони здоров'я Полтавщини. Тут працює понад 1000 медиків, говорить його керівник Дмитро Лавренко. Сьогодні він теж один з нагороджених. Це такі окремо виділені люди, які мають високі показники в своїй безпосередній діяльності. Це ті люди, які виїздили на допомогу херсонським медикам. Це ті люди, які доволі часто були задіяні в медичних евакуаціях. Отримали нагороди і попрямували до своїх бригад – рятувати життя далі. У чому символізм української пісні «Щедрик»? Як вона потрапила на американський континент? Та чому ця щедрівка була дипломатичною зброєю Симона Петлюри? Про це у Полтаві розповіла засновниця Інституту Леонтовича Тіна Пересунько на презентації освітньої виставки про історію «Щедрика». Побували там наші кореспонденти. Відома на увесь світ пісня «Щедрик», виявляється, була дипломатичною зброєю Симона Петлюри. І хоча прем'єра відбулася в Києві у 1916-му, справжнє життя твору почалося через кілька років після падіння російської монархії і проголошення першої УНР. Мандрівну освітню виставку про історію пісні «Щедрик» дослідниці Тіни Пересунько презентували у Полтаві. Її до обласного центру запросили депутати обласної ради. Ця виставка теж стала можливою завдяки тому, що якраз рік тому за підтримки депутатів обласної ради мого колеги Ігоря Процея було організовано візит Тіни Пересунько до Полтави, де ми говорили про Петлюру і культуру і змогли налагодити ось такий місточок із нашим славним педагогічним університетом. Період
військового стану особливо потрібно проводити подібні виставки, тому що це те, що утверджує нашу ідентичність, нагадує нам несправедливо забуті імена. Свої багаторічні напрацювання студентам педагогічного університету дослідниця Тіна Пересунько представляє вперше. За 7 років вона об'їздила архіви 4 країн і вивчила більше 20 000 документів, зізнається науковиця. Коли в світі вирішувалося питання визнання чи невизнання української незалежності, надання чи не надання Україні зброї у війні з більшовицькою Росією, все так само, як і сьогодні. От Симон Петлюра вирішив до Парижу надіслати хор Олександра Кошиця. І так склалося, що дійсно хітом от цих європейських гастролей став Щедрик Миколи Леонтовича. З цією щедрівкою хор гастролював світом, здобуваючи Україні славу. Щедрик рідною мовою лунав в країнах, де вперше чули про українську державу, додає Тіна Пересунько. Оскільки хор не міг повернутися додому, на батьківщину, під окупацію, ми це все теж дуже добре сьогодні розуміємо, хор переїхав в Америку. Отак Щедрик наш з'явився на американському континенті. Спочатку вони їхали в Європу. 5 жовтня 1922 року цей хор виступив з прем'єрним концертом в Карнегі-Холл. І от, власне кажучи, на тому концерті американська публіка вперше почула Щедрика Миколи Леонтовича, звичайно, ще українською мовою. Ексклюзивом на виставці стала платівка з особистої колекції дослідниці, якій 102 роки. Її вона привезла із Нью-Йорка. Це запис Щедрика, який хор зробив за тиждень до свого дебюту на американській сцені. Нині таких платівок залишилося лише кілька в світі. Жіноча команда «Ворскла» із рахунком 1-0 цими вихідними перемогла харківський «Металіст» 19-25. Вони забили гол у другому таймі. Нагадаємо, «Ворсклянки» вдруге поспіль достроково виграють чемпіонат України. Поспілкувалися із чемпіонками мої колеги. Полтавки здобули перемогу у матчі заключного 10-го туру другого етапу вищої ліги жіночого чемпіонату України з футболу між жіночими командами полтавської «Ворскли» та харківського «Металіста» 19-25. У другому таймі «Ворсклянки» забили м'яч у ворота суперників. Триває атака полтавської команди, одразу передача до штрафної площі, удар по воротах, м'яч у сітці. Немає положення поза грою, Людмила Тельбух показує на центр поля. Це означає, що Роксолана Кравчук забила свій 18-й м'яч у цьому чемпіонаті. М'яч у ворота команди «Металіст» 19-25 забила 5-й номер Вероніка Андрухів. Нагадаємо, «Ворсклянки» вибороли вдруге поспіль чемпіонський титул достроково. Відтак наші землячки здобули право зіграти у кваліфікації Ліги чемпіонів сезону 2024-25 років. Жіноча команда «Ворскла» стала чемпіоном України серед жіночих команд прем'єр-ліги України. Ми забезпечили собі чемпіонство ще 3 матчі тому назад, тому це для нас було тільки принцип дівчат наших. Це така ейфорія, це результат цілого року підготовки, переїздів, ігор, переживань, хвилювань. Ну, завдяки цьому ми в цьому році знову чемпіони. Матч, що проходив у Полтаві на стадіоні імені Бутовського 25 травня, двічі переривався через повітряну тривогу. Проте це не завадило дівчатам зібратися та вибороти кубок, говорять футболістки. Для нас ця ігра була важлива тим, що сьогодні нас нагороджували, і ми хотіли собі зробити настрій, тому що ми достроково стали чемпіонами, вже ми знали. І тому це хотілося зробити собі настрій, ну і чемпіонську гру показати. Ми довго до цього йшли, ми готувалися, ми дуже хотіли виграти і завершити це коло, цей чемпіонат на дуже мажорній ноті, і нам це вдалося завдяки всім командним діям. Є матчі важливі, є дуже важкі, бо суперник десь на рівних грає. Сьогодні була дуже психологічно важка гра, тому що їм необхідні були очки, їм необхідна була перемога, а нам нічого по факту
не було потрібно, окрім бажання. Це також визнання, окрім того, це дає можливість грати в Лізі чемпіонів серед європейському найпрестижнішому турнірі клубному, де представляти нашу країну на міжнародній арені. Відбудеться жеребкування, відбудеться перший етап, запланований попередньо серпень-вересень місяць. Крім цього, три ворсклянки, а саме Роксолана Кравчук, Ніколь Козлова та Яна Калініна, потрапили у топ-5 кращих бомбардирок сезону. Троє лиличат, грицька та одарки, птахів, за гніздом яких ведеться цілодобове відеоспостереження, ласують зміями. До цього батьки їм приносили лише черв'яків, піявок та жаб. Пташеня там вже виповнився місяць, і поява змії чи вужа у лиличому гнізді в цей період не дивина, розповів провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло. Додав, що найпершого вужа пташеня там приніс саме грицько, ще тиждень тому. Перше ми його зафіксували, здається, 19 числа, коли вони вже були достатньо невеликими і не змогли цього вужа подолати. Прилетіла одарка і відібрала в них, сама ковтнула. А вже через день, 20-го, 21-го, 22-го, практично щодня невеличких вужиків приносять. І мушу сказати, на якомусь із відео, здається, мені зафіксована мід'янка. Це теж неотруйна змія наш фіхал. Лелеки нічого не розривають, вони все ковтають ціляком. Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті irt.pl.ua. А я з вами прощаюся. На все добре. Все обов'язково буде Україна.